спочатку йду в Приватбанк, знімаю зараз кошти, які ми донатили, знімаю і цей. Йду до чоловіка купувати квадроцикл. Зараз хлопці під'їдуть, допоможуть мені, привеземо його і через два дні будемо його вести на передову. Дівчата, прийшла за квадроциклом, приїхала, чоловік нам показує, все, Ямаха, це кошти, які ми трохи не вистачає, але... 700, так? Да, 700. Що, подивіться, мені рим отако, бо на фотографії воно не виглядає. Зараз будемо дивитися його. Все, дякую вам за донати. Ось, будемо брати цей транспорт, зараз будемо вже оформляти і так далі. Зніму відео. Ціна, як ви хотіли, писали, питали, $8,800 коштує. $8,800 коштує це все. У гривнях я передала 335 тисяч. 335 тисяч я передала. Все. Хто там не вірив, все обов'язково дала розписку, тому що багато претензій, багато всього. Цей квадроцикл продавався на Авторія. Можете подивитися, ціна його коштувала $9,200, нам зробили скидку, і решта більше не хотіли нам зробити скидку, ми купили в ідеальному стані на 700 тих кубів, чи як там, 0,700, ну, хто розбирається, Ямаха, і будемо відправляти до хлопців. Знову збираюся на схід до хлопців, знаєте, якісь, ось, хотіла вам ще що показати, хотіла вам показати ключики. Це ключики від нашого квадроцикла, який ми купили для хлопців. Такий брілок, я їх хочу там патріотичні перечепити, цей відчеплю. Ви знаєте, я закину це сторіс після того, як приїду від хлопців, тому що ви не маєте розуміти, я не можу все викладати наперед, але я так переживаю за це все. Позавчора ми купили з квадроцикла, допоміг мій чоловік. Все, там залишила в нього на роботі, хлопці, там дали гаража, дякую всім, хто бере участь, будь у чому, розумієте, бо допомога будь-яка, словом, підтримкою. А завтра ми збираємося уже їхати. Збираю носки, труси, що треба в дорогу і будемо відправлятися, з Богом. Причепити брілочок, який я купила до квадроцикла, подивіться, який класний, ЗСУ. Зараз, можливо, но хоч не вломлю. Отут таке воно, то жорстке. І зараз хочу закласти цей брілочок і завтра, завтра ми лише виїжджаємо. Післязавтра передати хлопцям. Вони, я думаю, будуть раді, як вони чекали цього квадроцикла. А ми з вами це зробили. Знаєте, немає нічого неможливого, повірте. Якби не, інші не впиралися, хтось цього не хотів, але... Все одно ми зробили це все, купили. І пам'ятайте, що добро вам вернеться добром. Завжди. Вам, вашим діткам. А це саме головне. Коли дітки здорові, бо не дай Бог, хто захворіє, потім, Боже, а чого це так? А що я не так зробила? А, треба думати, що не так. Наш писок, наш ворог. Все, зацініть, мої любі. Ось так ми передамо ключики з ЗСУ, подивіться. Я добре, що знайшовся мені такий брілочок. І все, такі ключики. Все. У далеку дорогу везу наш квадроцикл. Все беру з собою. Коли вам вже скину відео, туди скину, вибачайте, але... Коротше, всього треба. Дивлюся, що я зарядні купила. Зараз у машину, бо нема де. Так, панчок, і рушник. Кошельок ще беру поки що так. Ох, їду. Кожен раз це переживання, де мама сидить.
Випроваджаю, нічого, все буде добре. Тому що так має бути, інакше ніяк. Беру цю легку курточку, бо вже тепло, то вже треба, так, вже не дуже треба, то так. Дивлюся ще раз, що взяла ключі від квадрика, щоб я не приїхала. Бо вже дзвонили хлопці, коли я буду, вже хочуть грузитися. Так, не тут. Тут є брілочок, я вам показувала. Так, є прапор, теж зі мною іменний. Хлопці попишуть, що за ремарки треба купити.20 хвилин другої, стали на заправці перекусити, каву попити, але заправка закрита, каса збоку. Хлопці на перекурі. Садись за руль. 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 Садись за руль.